Помпезно ще тиждень тому розпочиналися найбільші за часи незалежності України міжнародні авіанавчання «Чисте небо 2018». Разом з українськими військовими повітряні простори підкорювати приїхали армійці з держав-членів країн НАТО, зокрема з Бельгії, Великобританії, Данії, Естонії, Нідерландів, Польщі, Румунії та США. За два тижні армійці з різних країн мали вдосконалити свою бойову майстерність, літати на винищувачах з боєприпасами та оперативно давати відсіч умовному ворогу. Навчання відбувалися у небі Вінницької та Хмельницьких областей. І напередодні під час чергових тренувань сталася трагедія. У районі села Уланів між Бердечевим та Хмільником під час виконання навчально-бойового польоту впав літак повітряних сил Збройних сил України Су-27. Із жалем повідомляємо, що за інформацією пошуково-рятувальної групи було виявлено тіла двох пілотів. Згодом стало відомо, за штурвалом винищувача Су-27 був заступник командувача повітряного військового командування «Схід» Іван Петренко. Також на борту з українцем перебував і американський пілот. Це підтвердили у військовому відомстві Сполучених Штатів. За словами свідків, літак знизився майже впритул до будинків. Після падіння Су-27 вибухнув і згорів вщент. Звичайно, є частини літака, але вони дуже дрібні, агрегати є літака, є сліди і взриву, де він касався крилом. Попередньо ми розуміємо, що він, скоріш за все, почав падати над самим населеним пунктом. Нині цю трагедію розслідують військова прокуратура та Нацполіція. Правоохоронці вже озвучили одну з версій катастрофи. Кажуть, на борту винищувача були боєприпаси, які могли здетонувати. Щоправда, це лише припущення. Будуть знайдені відповідні чорні ящики і в подальшому буде зроблений висновок. Значить, задіяно зараз більше сотні поліцейських, які роблять оточення місця події, щоб цивільні особи не могли потрапити, оскільки це військовий літак, і ми розуміємо всю небезпеку. На місці трагедії всю ніч працювали рятувальники та експерти. І основні версії правоохоронці обіцяють повідомити згодом. Нині відомо, винищувач належав Миргородській 831-й бригаді тактичної авіації. Олег Корнієнко, Людмила Цимбалюк, «Факти. ICTV». Молодшому 48 років, найстаршому 58. Усі з різних областей України і дуже досвідчені льотчики. Увечері напередодні пілоти та бортінженери відпрацьовували нічний польот на низькій висоті над Кременчуком. О 7 вечора гелікоптер Мі-8 з професіоналами на борту впав у приватному секторі. Павло живе за 100 метрів від місця трагедії, помітив вертоліт ще в небі, а потім добре бачив, як той упав і вибухнув. Чоловік першим кинувся до палаючої машини, але, каже, підійти близько не дало полум'я. Летів нормально, потім зацепився за провод, почав тарахтіти, упав на лінію електропередач і одразу вже пропав світ. Вспышка була така, кажуть, на весь город було видно. Побіжав допомогти, але там допомагати вже було нікому, в принципі, там жар був страшний. Ботинки валялись. З вогнем 25 рятувальників боролися 4 години. Полум'я то виривалось з-під машини, то затухало. Оскільки вертоліт зачепився за лінію електромереж, рятувальникам довелося знеструмити цілий район. Місцеві кажуть, гелікоптери літали дуже низько 3 дні. 13-річний Ілля з мамою, як тільки почули вибух, одразу викликали надзвичайників і швидку. Дивимося на город, самі бачите. Почало спалахувати, горіти. Світло одразу не стало. Почали звонити МЧС. Нині місце аварії огороджене, речові докази охороняють поліцейські патрулі по периметру нацгвардійці. Працюють експерти і спеціальна комісія. Правоохоронці з'ясували, Мі-8 належав одній з приватних українських компаній і здійснював навчальні польоти. На території Кременчуцького району і міста Кременчука розміщені виробничі мощності цієї компанії, яка здійснює підготовку льотного составу для, за нашою інформацією, для підрозділів ООН. Інцидент розслідує поліція під наглядом прокуратури. Також з Києва приїхали інспектори з польотів, аби розібратися, чому саме вертоліт перечепився за трос телевежі. Приватна компанія «Українські вертольоти» на власному сайті називає себе найбільшим оператором на ринку. Самому гвинтокрилу, згідно з повідомленням ДСНС, 27 років та використовували його з 2012-го.
Завдяки бортовій інтегрованій системі нічного бачення наші вертольоти можуть виконувати весь спектр авіаційних завдань у темний час доби. Система нічного бачення передбачає оптико-електронну систему спостереження, окуляри нічного бачення, адаптовану кабіну пілотів. У авіакомпанії інцидент коментувати нам відмовилися, а поки на місці події йде слідство, близько не підпускають навіть журналістів. За попередню інформацію, найімовірніша причина аварії вертольота – помилка пілота. Ірина Цимбал, Ольга Чайко, Олег Корнієнко, Сергій Дністрян. Факти. ICTV. Подробиці аварії російського літака в Сирії. У їхньому Міноборони уточнили, що загинули 39 людей, більшість військові. Транспортний літак Ан-26 вилетів з аеродрому Алеппо. Після цього здійснив дві проміжні зупинки і попрямував на російську авіабазу Хмеймі. Лайнер не дотягнув до злітної смуги півкілометра. Москва одразу відкинула обстріл і заявила про технічні несправності і сильний вітер. Ніби тому борт і падав майже боком. Але свідки кажуть, насправді ніякого вітру не було. Російська преса ж дізналась, на борту був генерал-майор і найманці з приватної військової компанії «Вагнер». Авіакатастрофа на російській базі у Сирії не перша. Торік восени розбився літак Су-24, загинули двоє пілотів. А останнім часом форпост Росії в Сирії постійно атакують. У січні на авіабазу був нальот дронів з підвішеними бомбами. У ЗМІ повідомляли, що тоді було знищено 7 літаків. Однак російське Міноборони приховує цю інформацію. Вижити не вдалося нікому. Пасажирський літак Ан-148 саратовських авіаліній упав у Підмосков'ї. Він вилетів з московського аеропорту Домодєдово і прямував до Орська Оренбургської області. На борту були 65 пасажирів, зокрема троє дітей і шестеро членів екіпажу. К великому сожалению, всі знаходившиеся на борту погибли. В настоящий момент проводяться роботи по підготовці к проведенню експертизи і определенню пасажирів. Також російська влада організовує процедуру опізнання тіл родичами загиблих. Їх проведуть у Москві. Вже відомо, що серед жертв троє іноземців – азербайджанець, казах і швейцарець. Українців у літаку не було, повідомили в нашому Міністерстві закордонних справ. З росіян летіли двоє москвичів, один – житель Санкт-Петербурга, решта – мешканці Оренбурзької області. Тим часом слідчі розглядають кілька версій причин трагедії – загоряння у двигуні, обледеніння, несправність сенсора швидкості та помилка пілота. Є дані, що літак неналежно обслуговували. Можливість теракту відкидають. Радіус розброса фрагментів самоліта составляє не менее 1 кілометра. Криміналісти приступили к осмотру з применением новейшей криміналістичної техніки з учетом большой площади. Для осмотру з воздуха используется квадрокоптер. Вже встановили, що перед падінням лайнер набрав висоту приблизно 1800 метрів і швидкість 600 кілометрів на годину. Потім літак несподівано різко пірнув униз. Більше стане відомо після обробки бортових самописців, які знайшли на місці аварії та відправили на експертизу. Ан-148 – спільна українсько-російська розробка. Їх випускали 10 років. Після нападу Росії на Україну виробництво згорнули. Модель надійна. За увесь час це лише друга катастрофа 148-го. В Оренбургській області, звідки більшість загиблих, сьогодні оголошено День жалоби. Російські телеканали змінили програму, прибравши з ефіру розважальні шоу. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV.